Зіпелор спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Зіпелор форте. Так, ну дивіться, значить, зараз ось так я роблю, і за моєю спиною з'являється мапа. Раз, два, три, оп! Оп! Бачите? Клас. А? Магія, технологія. Магія, технологія пальців. А подивися, що сталося. А ого. Що сталося? Просто ж відтепер ми ж не тільки обмежуємося нашою країною. Вже ми бачили огляди в Ризі, так? Так? Ми вже бачили огляд в Туреччині. А сьогодні Герефорд, так? По-перше, запитаєте ви, де це все взагалі знаходиться? А в Англії це все знаходиться. Огляд нам надіслала наша глядачка Анна Фінік, яка нині працює в цій країні. Анна раз на тиждень їздить на закупи і, звісно, лише на ринок, бо всі продукти там органічні, свіжі. А ще деякі продукти можна спробувати, а після того можна вже і не обідати. Ну, давайте подивимось, що вона там побачила. Ми зараз знаходимося в Англії, в місті Герефорд, і попали на місцевий ринок. Чи такі самі ціни, як в Україні? Дорожче чи дешевше? Що можна купити на 100 гривень? Пішли. Скумбрія, камбала, свіжий лосось, сібас, тунець, форель. Там... 23 грамів за кіло. Майже як на промозі, вона тут дають перчатки. Ну що ж. 740 гривень за кілограм прийдеться тут віддати за лосося, а за морепродукти в соусі 100 гривень за 100 грам. Ось, до прикладу, фунт 50 – це 55 гривень коштує виноград, 70 гривень полуницю, сливи за 70 гривень кіло. Продукти на риночках можна знайти дорого, можна знайти і подешевше, ніж в магазині. Але загалом, якщо органічні продукти, тут вони дуже ціняться, тому ціна на них трішки завищена. Така чудова Аня. Аня чудова, ринок чудовий. Ринок чудова, скумбрія була. Скумбрія, у нас чудово. Англійський обід сьогодні, Вов. Можна і так сказати. Ну, якщо ви так вважаєте, то буде сьогодні англійський обід. Все. А ще варто зазначити, що принаймні там виноград, так, він ну, точно так, таку саму ціну, як в Україні. Так? Тобто там 1.5 фунти, це там 50 гривень десь виходить. Ну, в середньому так, у нас так само, від 40 до 60. 40, так. Тобто десь в українських містах навіть дорожче, ніж в Англії, уявляєте? Ну, а тепер з Англії повертаємося до України, будемо перевіряти. Єлізавета Найпак з Харкова щоденно ходить на ринок за продуктом. Ця звичка в неї з дитинства, адже родина дівчини за здорове харчування. Мені подобається, що взагалі у нас дуже багато людей за здорове харчування. І переважно все вони купують на харківському сумському ринку, адже там є з чого обирати. Давайте подивимося. Всім привіт! Мене звуть Найпак Єлизавета, і зараз я розкажу та покажу вам, що та за скільки можна придбати на харківському сумському ринку. Ходімо! Лопатка коштує 170 гривень за кілограм. Тернова частина коштує 140 гривень за кілограм. Вчена скумбрія 138 гривень за кілограм. Скумбрія 85 гривень. Також є живі карпи по 100 гривень за кілограм та живі реки по 600-700 гривень за кілограм. Картопля 12 гривень за кілограм. Огірки 50 гривень. Помідори також по 50. Платна цибуля 40 гривень за кілограм. Звичайна рівчата 12. Два сорти яблук коштують по 45 гривень за кілограм. Сики по 120 гривень. Сорти винограду коштують 120 гривень за кілограм. Глина коштує 350. Полуниця коштує 350 гривень за кілограм. Слухайте, полуниця і виноград вдвічі щонайменше дорожче, ніж в Англії. От такої. Заможна країна Україна, можемо так? Собі можемо собі дозволити. Ну і скумбрія 138 гривень за кілограм. Скільки у нас тут в трьох скумбріях буде більше кілограма? Я думаю, що більше кілограма. Ну, набагато тобто, гривень 150-200. 150-200 на трьох? Та ні, у нас же ж тут ще одна рибина була. На чотирьох. На чотирьох. Можна. Тобто так. Там за 150 гривень на чотирьох, ну плюс там якісь додатки, там, ну 200 на чотирьох, тобто за 50 гривень в одне обличчя в нас. Є. Якщо так, знаєш, мені здається, що наші сьогоднішні страви потягнуть, і це ж не на одну людину, це на чотирьох щонайменше, потягнуть приблизно гривень на 250. 250. Ти тобто знає... розділи на чотири, і ти отримаєш на одну людину. Я не думаю, що такі обіди є, ну, по такій ціні десь в закладах. Ні, ну, вони є,
але сумнівних закладах. Так, ну, за 60 вважай там 2 гривні, 63 гривні, скільки у нас. А тут, тут домашня їжа зі свіженьким салатиком, смаженою скумбрією. Ну або знову ж таки пройшовся риночком, все скуштував і зекономив на принаймні одному прийому їжі. Ну що, до нашої рубрики «Огляд цін» ми беззаперечно повертаємося вже завтра, тому вкотре просимо вас надсилати нам свої огляди, свої відео зі своїх ринків у ваших містах. І навіть якщо ви проживаєте десь за межами нашої країни, тим цікавіше, нам цікаво все порівнювати. Тому, як то кажуть, до завтра!